гради, міномети і БМП. На сході знову гинуть українські воїни. Росіяни задіють важку артилерію та військові безпілотники. Відірвався від берега і поплив. Міст у Миколаєві. От така поломка іменно случилась вперше. Понтонний перехід за вітром і течією рушив у подорож інгулом. Інвалідність не вирок. Армійці, комісовані після поранень на передовій, хочуть служити у війську. Законопроект дає право Міністерству оборони їх брати. Депутат обіцяли посприяти. Двадцяте грудня на календарі. Україна таки нарешті висунула ніс під снігу. Дороги поїхали. Росія торгує краденим вином і 2 по 100, як п'яним за кермом, вбити 6 людей, знову напитися і відсидіти трохи більше року. Про це у спецкорі за мить. 80 кілометрів заторів. Найбільша тиснява паралізувала трасу Київ-Одеса. Автівки стояли аж до Умані. І не минуло 3 дні від снігопадів, як копи нарешті відрапортували. Рух відновлений. Усмішок на обличчях водіїв, що ночували у заторах, така заява, певно, не додала. Про те, що нині там робиться, запитаємо у Ганни Бокої. Вона десь між Києвом та Черкасами. Ганно, вітаю. Скажи, будь ласка, чи всіх вдалося визволити водіїв із снігового полону? Вітаю, Руслане. Як бачите, починають потроху їхати вантажівки, але ми так далеко від епіцентру. Бачите, водії радіють і сигналять, але ми не знаємо, наскільки треба радіти чи ні, бо ми стоїмо десь у кінці затору. Ми добралися максимум до 140-го кілометру від Києва в напрямку Одеси. І я вам скажу, дуже холодно і дуже голодно стояти отак по кілька днів посеред поля і посеред ночі. Люди тут ходили за харчами в сусідні села по кілька кілометрів. Як я сказала, це ще не епіцентр затору. Загалом я попрошу режисерів зараз показати денну картинку, як виглядала траса Київ-Одеса. Це черга у десятки кілометрів. Люди сьогодні розповідали, в першу чергу, зупинених автівок ми зустріли ще на виїзді з Києва. Це зо 50 фур. Друга величезна, перепрошую, черга стояла біля Білої церкви. Усі люди мерзли тут по кілька днів. Ми бачимо, знову підтягуються затори, і їм не видно кінця краю. Он там подалі водії навіть повимикали світло і навіть полягали спати. Ви знаєте, сьогодні ми спілкувалися з дуже багатьма водіями, хто простояв 3 дні, а хто і геть сьогодні виїхав на цю трасу. Просто тому, що не слухав новин і не чув попереджень. Давайте послухаємо. 3 дні тут стоять ті в цьому заторі. Я не бачив, що стоять. Не читав, не слухав. Порад, що не варто зараз виїжджати в таку дорогу. Не слухав і не читав порад. Ну ми самі не знаємо, нас всіх остановили, кажуть, там аварія, дорога неприїзна. Ми вже так 3 дні з Львова їдемо. Ну я з Луцька їду вже 3 сутки. А куди прямуєте? На Одесу. І сьогодні ще ночуватимете, мабуть? Наверно, раз така погода. Так. Дорогою ми зустрічали дуже багатьох людей, які позамерзали просто на зупинках, бо вони були від ранку. І потім вже десь після 16-ї години люди просто з речами йшли пішки, хто, куди, як. Давайте послухаємо їх. Нема ніякого ще транспорту із 7:30 утра. Ні автобуса. Тут нереально, ви бачите, що нереально уїхати. І з роботи на роботу. Важливо, що дуже великі ділянки доріг від Білої церкви до Жашкова ми сьогодні приїздили і зустрічали буквально кілька снігоприбиральних машин. Тобто чистити тут шляхи насправді не поспішали. Ми потелефонували, ми надіслали запит в Укравтодор, адже це траса міжнародного значення, і запиталися, чому ж цю трасу зима застала
так несподівано. І нам сказали, що в усьому винна столиця, яка на пік снігових заметів перекрила в'їзд. Але от не пояснили, чому ж усі стали в протилежному напрямку від Києва. Ну і ми зараз намагаємося з повітря також прослідкувати, допоки ж черга. Я ось попрошу операторів наших показати. Кінця краю не видно. Пік, епіцентр заторів десь аж за Жашковом до Умані. Це вже буде четверта доба, як люди ночуватимуть на морозі в полях. Студія. Дякую, колего. Вибираєтеся. Ганна Бока про ситуацію на трасі Київ-Одеса. Вона була заблокованою 3 дні, і водії змушені були жити у своїх автівках посеред корків. Атака бойовиками Новолуганська – це російська спроба зірвати Мінські угоди. Про це заявив спецпредставник Держдепу у справах України Курт Волкер. На конференції Атлантичної ради США він наголосив, встановлення прямих контактів з бойовиками лише затягне війну. Тоді як миротворча місія ООН чи не єдиний спосіб її завершити, Волкер розповів, зараз США ведуть з Росією жорсткі переговори щодо миротворців на Донбасі. У січні наступного року це питання він планує порушити у Москві, яка, на думку учасників зустрічі, не може надсилати своїх миротворців на Донбас, бо є стороною конфлікту. Волкер також відповів на погрози Кремля з приводу поставок Україні канадської та американської летальної зброї. Якщо ми вводимо миротворчий контингент, ми мусимо пам'ятати, що Росія – сторона конфлікту. І це означає, що вона не може брати участь у миротворчій операції. Україна веде війну на своїй території, захищаючись від окупації. Її солдати щотижня гинуть там, захищаючи країну. Тому варто дивитися на це не з погляду можливої ескалації конфлікту, а виходячи з того, як країні краще захистити себе. Двоє бійців загинули та ще 6 поранено. Ситуація у зоні АТО неспокійна. Із реактивних систем залпового вогню ворог обстріляв Зайцеве. Відомо, що установки працювали з житлових кварталів Горлівки на Донеччині. Під вогнем градів побували опорники неподалік селища Травневе, а зі стрілецької зброї ворог цілив по позиціях поряд і станицею Луганською. На Донеччині з мінометів 82-го калібру били по опорниках ЗСУ в районі Новотроїцького, Лебединського та шахти Бутівка, а ворожа БМП працювала по Гнутовому. За даними групи «Інформаційний спротив», у підрозділах бойовиків нині активно йде ротація командного складу, до них вливаються військові російської армії. Крім цього, на сході активізувались дерга противника. До бойовиків прибули добровольці-снайпери із Сербії. Чужинці також застосовують для розвідки безпілотники. Джерела нарахували понад 10 польотів над позиціями Збройних сил України. Знову за грати у Харкові. За чергове кермування в нетверезовому стані засудили Андрія Полтавця. Це саме той водій, який у 2008-му на позашляховику в'їхав в зупинку. Загинули 6 людей, зокрема вагітна жінка та 2 дітей. Тоді у крові водія виявили майже 3 проміли алкоголю. Полтавця засудили до 10 років тюрми. Та в 2015-му він вийшов на волю умовно-достроково. А в серпні цього року чоловіка знову заскочили п'яним за кермом. Провину він визнав, тепер має відсидіти 1 рік і 9 місяців. Полтавець після такого рішення суду говорити із журналістами не захотів. Лише сказав, оскаржить вирок. І ще принаймні місяць пробуде на волі, доки триватиме апеляція. Будете оскаржувати? Так, я вже оскаржую. Є місяць на апеляційне оскарження. До моменту вступу в силу цього вироку засуджений буде перебувати під запобіжним заходом у вигляді особистого зобов'язання. Аварія туристичного автобуса в Мексиці. Щонайменше 12 людей загинуло на сході країни, коли автобус перекинувся на жвавому шосе. Всі загиблі та потерпілі були туристами 2 круїзних лайнерів, які пришвартувалися біля берегів Мексики. На автобусі вони їхали на екскурсію на руїни Майя. Серед пасажирів були громадяни США та Швеції. Ще кілька десятків людей травмувалися і наразі перебувають у місцевих шпиталях. У Миколаєві пішохідний міст через річку Інгул просто відірвався від берега. Переправа єднає центр міста з одним з найвіддаленіших районів. Сильним вітром та течією понтонні конструкції потягло у бік. Металеве кріплення не витримало і відірвалося. В результаті утворилася величезна діра, а сам міст перетворився на зигзаг. Лише дивом від такої трансформації ніхто не постраждав, адже цим переходом постійно користуються сотні людей. Комунальники перекрили рух та прив'язали рухові конструкції до основи на березі металевими дротами. Миколаївці ж тепер змушені йти в обхід 3 кілометри. Місцеві кажуть, з пішохідним мостом уже давно проблеми. Він дуже старий і потребує
капремонту. Дорожники обіцяють відновити конструкцію найближчим часом. Та уже, наверное, лет 10 точно не делается. Это покраска, я не считаю, что это... Его покрасили, но это ж не ремонт. А наплавные понтоны, они ж уже все, уже из срока вышли. Их срок давности давно, наверное, истек. Я думаю, что, скорее всего, уже тут надо капитально браться за дело. Изготавливаем новое крепление. Это вот доскатер, который подведет мост на место. И мы его будем крепить снова. В данный момент у нас первый и шестой понтон тонут. Постоянно выкачиваем их. Проблема с ними. И вот такая поломка именно случилась впервые. Армія нова, але зі старим озброєнням. Новинки передають щотижня, але вояки їх у притул не бачать. Строковиків ловлять по дискотеках, але за звітами військкоматів казарми переповнені. Люди йдуть на контракт, хоч на тривалий термін залишатися не бажають. Кульгає мотивація. Не хочуть замість служити колупатися в допотопному оснащенні. То що ж все-таки робиться в армії, Євгеній Агарков намагався зрозуміти. Наступного року на армію виділять більше грошей з бюджету, але зброю дедалі частіше постачають приватники, і це плюс. Приватний сектор оборонного виробництва сьогодні десь половину робіт в межах державного оборонного замовлення виконує. Однак досі замовлені мало. Їхній заробіток у середньому 6% від міністерського. Працювати з державою невигідно – це мінус. А цю подію експерти називають ледь не подією року. Українська армія переоснащує системи зв'язку. Цьогоріч Україна підписала відповідний договір із турецькою компанією. П'яту частину оборонного бюджету наступного року планують витратити на переозброєння, а це десь 16 мільярдів. Експерти кажуть, витрачатися необхідно на ракетні системи стримування ворога. Чому ракети? Тому що ракети – це та зброя, яку Україна може зробити самотужки без зовнішніх партнерів. Частина грошей піде на ремонт техніки старої, серед якої заплановано модернізацію винищувачів Су-27. Решту потратять на нове озброєння. Торік фінансування пробуксувало. Наступний рік має стати основою для початку якісного переозброєння війська на нові зразки. Тому що, де-факто, за моїми оцінками, 17-й рік з точки зору серійного виробництва нових зразків є не занадто оптимістичним. Коли ми говоримо про БТР-4, про БТР-3, про Дозор, про Плот, то фактично всі ці проекти переносяться на 18-й і 19-й роки. Важливий проект нового року – танки Оплот, які вже давно постачаються масово за кордон, проте досі не доходять до нашого війська. Виготовлення танку Оплот складає 19 місяців. Старт проекту починається наступного року. Це означає, що танкову роту ми отримаємо десь 2019-2020 роках. Кажуть, цього року до військ поставили всього 2-3% нової техніки. На передовій її побачити практично неможливо. І поки нова армія живе зі старими проблемами, військові до ладу не знають, як користуватися новинками. А для деяких командирів зайва морока – старе корито легше відремонтувати, ніж відповідати за поламане нове. Євгенія Гарко, Андрій Хлус, спецкор 2+2. Подарунки з неба. Пілоти австралійських військово-повітряних сил провели щорічну різдвяну операцію. Просто з літака вони скидали мешканців віддалених тихоокеанських островів в скрині з гостинцями. А оскільки пакунки падають здебільшого в океан, вони в воду не проникні. Аби не розбилися при падінні, до них прив'язані парашути. У ящиках острів'янам доправляють здебільшого продукти, іграшки, рибальські приладдя та одяг. Традиції спускати святкову допомогу на парашутах уже рівно 65 років. Про перемир'я з 00:23 грудня, тобто найближчої суботи, вдалося домовитись учасникам контактної групи на переговорах у Мінську. Про це повідомляє власний кореспондент спецкору, який безпосередньо на місці стежить за ходом переговорів. Стосовно обміну полонених, погодились, щоб він відбувся до новорічних та різдвяних свят, згідно з угодами, яких досягнули раніше. Нагадаю, Україна розраховує повернути додому 74 своїх полонених, натомість готова передати 306 осіб, яким висунули підозри у злочинах проти України. Господин Саид, а вы можете сказать, насколько велики шансы того, что обмен случится в этом 2017 году? Это 50%, 70%, 10%, 99%? От нуля до 100.
Поспішав до церкви у Запоріжжі, одразу кільком екіпажам довелося переслідувати шаленого водія. Патрульні побачили авто, що мчало проспектом по зустрічці. Помітивши поліцію, кермувальник натиснув на газ і став тікати, виконуючи ризиковані маневри. Не зупинився навіть, коли врізався у патрульне авто. На наступному ж перехресті вдарив уже дві машини і лише тоді зупинився, а машина просто не могла рушити. Поліцейським чоловік пояснив, поспішав на службу до церкви. Вже встановлено, він за кермом був тверезим. Тепер його покарають одразу за трьома статтями: порушення правил руху, невиконання вимог правоохоронців та втеча з місця ДТП. Розгріблися з автокорками на одеській трасі, застрягли на Тернопільщині. Недоглянуті дороги, машини їхати відмовляються. Затори з вантажівок утворилися на Тернопільщині, яку раптово серед зими засипало снігом. Через ожеледицю фури не можуть подолати підйоми і застрягають. На заметані дороги виїхали снігоочисні машини територіальної служби, але навіть на посипаній пісковою сумішю трасі Почаїв-Кременець утворився майже кілометровий затор. Вантажівки не можуть виїхати на круті підйоми серпантинової дороги. Довелося розтягувати фури і біля міста Чортків. Там рух транспорту був заблокований на обох смугах. Росія – держава-окупант і в неї збройний конфлікт з Україною. Москва примусово надала мешканцям окупованого Криму російське громадянство та порушує їхні права та свободи. Генасамблея ООН ухвалила нову, вже третю від початку окупації, резолюцію щодо Криму. Її підтримали 70 держав, проти висловились 26, а ще 76 країн утримались. Два дні тому окупанти провели понад 70 судів над кримськими татарами. Учасники одиночних пікетів звинуватили у проведенні несанкціонованого мітингу і покарали штрафами. В українському МЗС кажуть, резолюція дуже важлива, бо фіксує системні порушення Росією прав людини, позасудові страти, викрадення і політично вмотивовані переслідування кримців. При цьому Кремль не пускає на півострів міжнародних спостерігачів. З відкритою душею українські військові давали працювати російським офіцерам у спостережній місії. І на позиції колись возили, і відео з камер спостереження давали дивитись. І карти навіть показували. А от на тому боці нашим українським офіцерам-спостерігачам нічого не дозволялося. Вони навіть на лінію розмежування з того боку не виїздили, бо не пускали. Моральний пресинг, життя у Луганську та Донецьку під наглядом російських спецслужб та бойовиків. З нашими хлопцями-спостерігачами, що повернулися звідти, спілкувалась Євгенія Цвітанська. НАТО, якого живе керівник російської сторони СК, генерал-лейтенант Костарєв Сергій Валерійович. Ого. Да-да-да, ого. Начальник Академії візозв'язку Збройних сил Російської Федерації. Всі кімнати, де жили російські офіцери, вже порожні. В 20:45 останній офіцер Збройних сил Російської Федерації покинув територію України. Вони якраз збиралися на виїзд о 5 вечора понеділка. Як у цей самий час бойовики вдарили градами. Через це керівник вирішив задля безпеки виїзд затримати. Нині з дверей кімнат, де проживали російські офіцери, позривали всі триколори. Дратують. Що буде з українцями, які працюють у спільному центрі, поки невідомо. Ті шестеро, які знаходились на окупованому боці, нині повернулись додому. Олександр учора перетнув кордон незаконної республіки. Щовечір слухав музику Христини Соловій або Квітки Цисик в наушниках на ніч перед сном. Тобто це надавало якісь сил. Вони радіють, що нині зі своїми, морально стомлені, адже бік у бік із ворогами провели десь по 2 місяці. Флаг України. Саме головне оберег, який був завжди зі мною. Український прапор із форми хотіли зняти з наших спостерігачів попередньої ротації. Українці не погодились. Для деяких місцевих там ці два кольори – надія на майбутнє. Жіночки, скажімо так, вони задають прості питання, що буде з нами, а чого ви виїжджаєте і що буде з нами. От росіянам вони таки не казали. Їх було 3 групи – в Донецьку, Луганську та Безіменному. На те, чи справді вдавалося фіксувати вогонь, всі відповідають однаково. Особисто перевірити цю інформацію у нас можливості не було. Постійно відчуваєш тиск, ну, обмеження в переміщенні. Що з Луганська там було чути? Нічого взагалі. Центр Луганська. До передової достатньо далеко. У нас обмежений був рух. Євген та В'ячеслав жили у Безіменному. 24/7 будинку перебували? Так. Взагалі ні, не за продуктами, ні за чим чи ні.
Это было все запрещено. Выйти за территорию, скажем так, места проживания запрещено. У нас два офицера было с украинской стороны, два офицера с российской стороны и четыре представника охраны с ОРДО. Всі вони мешкали в одній будівлі. Представники бойовиків, як це не парадоксально звучить, охороняли наших від самих бойовиків. Одного разу полк морської піхоти хотів здійснити на наших спостерігачів напад. Приходили вбивати. Із самими росіянами конфліктів ніколи не було. А ось бойовики, що охороняли, не раз провокували. Фашисти, окупанти, ви вбиваєте наших місцевих жителів. Політичні теми, табу – це одразу обговорювалося під час заїзду. Хто вони, які посади мають у Росії, офіцери країни-агресора від сторонніх вух приховували. Достатньо дозують інформацію, яку говорять, насправді. Тобто вони, я знаю, що впевнений, що підготовка достатньо хороша. Тому і люди не перший раз. От друга ротація, яка зайшла, були представники, які перед цим були в Сирії. Тобто так, поміж розмовами. Вдавалося це виясняти. Фахово підготовлений достатньо. Спілкувалися за позивними, під час доповідей виходили на вулицю. Всі служебні розмови представники Російської Федерації проводили вне території дому. У всіх після проведеного часу поруч із ворогом лишилось відчуття абсурдності того, що відбувається. Втім, це робота, і її треба було виконувати. Жіночка, яка готувала нам їсти, в неї загинув син на стороні ОРЛО. І тобто вона в собі знаходить сили, ми спілкуємося. Половина українських сайтів там заблокована. Телевізор був лише у коридорі. Дозволяли дивитись тільки російські телеканали. Тому скучили. За нашими українськими телеканалами. А ще за рідними. Більшість не знала, що їхні батьки та діти у відрядженні на ворожій стороні. Сьогодні в вечірньому випуску узнають. Я вже пізно, в принципі. Вони заперечують, що лише вчора ступили на рідну землю. Бо і там українська земля. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Ворич, Микола Головко. Спецкор 2+2. Зі святкового феєрверка на лікарняне ліжко в Івано-Франківську під час урочистого відкриття головної ялинки міста петарда влучила в 17-річну студентку. При цьому сама вона в цей момент знімала святкове дійство на телефон. З її відео, яке вже виклали в інтернет, видно, як усі радіють, коли розпочався феєрверк. І раптом дівчина опиняється на землі, над нею схиляються люди і кличуть на допомогу. Першими зреагували поліцейські. При цьому свята ніхто не зупинив. Коли потерпілі надавали допомогу, медики із динаміки продовжували лунати святкові привітання. Непритомно скривавлену дівчину в тяжкому стані доправили до лікарні. Зараз вона в реанімації. Загрози життю немає. Лікарі кажуть, у неї часткова амнезія. Що з нею сталося, дівчина не пам'ятає. Правоохоронці розпочали слідство. Удар, який прийшовся по такій дотичній, я би сказав, так аналізуючи хід рани, видно, що воно так знизу вверх летіло. Її врятувало, що воно не в око вдарило, повз око пролетіло, тільки зачепило по віку. Желе з патронами та яєчня на фірмових тарілках з фрегата «Сагайдачний» волонтери. «Повернись живим» презентували календар 2018. Гроші з проданого накладу підуть на придбання квадрокоптера 30-й бригаді з Новоград-Волинського. Це вже четвертий календар благодійників. Цього разу вони відійшли від традиційної форми портретів героїв. А творчо підійшли до осмислення теми війни через їжу та зброю. Над календарем працювали фотограф та фуд-стиліст. Вони побували на позиціях у Пісках, Авдіївці, у розташуванні полку спецпризначення та фрегаті «Сагайдачний». Календар вийшов сюрреалістичним. Як відреагують українці, автори лише гадають. Але за кордону Парижа та Брюсселя вже надійшли пропозиції зробити виставки з фото, розміщених у календарі. Адже частини солдатського меню – це більше, ніж просто про їжу. Вона про те, що війна завдає шкоди навколишньому середовищу, що військові використовують дуже багато пластика, і це все забруднює середовище. Крім того, військові використовують машини, які дуже забруднюють. І взагалі війна – це шкода не тільки людському життю і людині, це шкода і природі. Коли побачив ці фотографії перший раз, я ввечері пішов з дружиною в супермаркет за продуктами і схопив дві банки бичків в томаті і сказав, я дуже хочу. От я дуже хочу. Найбільше у світі міст готове до відкриття. У Китаї завершили будівництво автомобільного сполучення через Південне Китайське море.
між найбільшими містами Піднебесної – Гонконгом, Джухаєм та Макао. Працювати над проектом почали ще 15 років тому. Саме будівництво почалося лише 2009-го. На все витратили понад 14 мільярдів доларів. Чверть суми дала держава, решту – китайські банки. Загальна довжина рекордного мосту – 55 кілометрів. Тут враховано і довжину підводного майже 7-кілометрового тунелю. Нова дорога дозволить доїхати з одного берега моря до другого замість 3 годин за 30 хвилин. І це при тому, що швидкість буде обмежена до 100 кілометрів за годину. Воював за батьківщину, зазнав поранення і за борт ЗСУ. Комісовані бійці з інвалідністю опинилися без роботи й улюбленої служби в армії. Тепер усе зміниться, обіцяють народні обранці. Вони голосуватимуть за те, аби такі солдати могли далі служити у Збройних силах. Не варто позбавляти їх професій та сенсу в житті, каже Віталій Фанасієнко. Вони втратили на війні руки та ноги, але не втратили силу духу справжніх воїнів. Хоча й фізичній силі цих хлопців сьогодні позаздрила б більшість ідеально здорових чоловіків. Зараз я вийшов по деяких вправах на показники, які я не мав ще навіть будучи курсантом. Зокрема, 25 разів підтягуюсь. Коли курсантом я це робив 20 років, максимум 21 раз. Майор-прикордонник Юрій Козловський підірвався на вибухівці. Сильно постраждала права ступня. Ліву взагалі довелося ампутувати. Однак помітити поранення чоловіка практично неможливо. Важко поранених, як Юрій, в країні вже тисячі. Кожен п'ятий хотів би залишитися на службі. Але поки що цього їм не дозволяє закон. Я продовжую служити, не оформлюючи інвалідність. Намагаюся виконувати всі покладені на мене службові обов'язки, не вимагаючи для себе якихось особливих привілеїв. Бійців на протезах уже є чимало, як у тилу, так і на фронті. У війську вони напівофіційно, з дозволу міністра оборони. Формально до служби вони непридатні, однак уже завтра депутати зможуть усе змінити. Зазначеним законопроектом не передбачено, які ці посади. В ньому дано право керівництву Міністерства оборони визначити перелік посад, на які можуть бути використані військовослужбовці. Законопроект дає право Міністерству оборони їх брати. Тобто це вже прогрес. Це десантник Сергій Романовський. Чоловік втратив ногу, обороняючи місто Щастя від ворога. Тільки-но навчився заново ходити, як одразу ж приєднався до своїх. І знову з парашутом. Здійснив стрибок з парашутом після поранення. Це з особистого дозволу командувача високомобільних десантних військ. 75-й стрибок. Зараз планую отримати право стрибати зі спортивним парашутом і буду здійснювати стрибки вже в гражданській авіації. За іграми героїв, в яких змагаються поранені ветерани АТО, уважно спостерігає легендарний Ігор Гордійчук. Сумрака добре знають і на фронті, і в мирному Києві. Герой України сьогодні виховує кадетівців, але, каже, і сам нині зацікавлений, щоб ухвалити закон для поранених військових. Я приклад, що я написав рапорт, ну, дозвольте, мені важко, звичайно, там бути на передньому краї десь, але я ще можу принести користь і Збройним силам, і державі, і саме головне народу України можу. Тим часом у Міністерстві оборони вже розробляють посади, на які у разі ухвалення закону зможуть претендувати поранені бійці із таким важливим для України бойовим досвідом. Віталій Фанасієнко, Ігор Сулій, Спецкор 2+2. І на сам кінець про дива природи. Танець блискавок. Австралійцю вдалося зняти кадри рідкісного природного явища у небі над Аделаїдою. Блискавками обмінювалися грозові хмари, вражаючи одна одну електричними зарядами. Десятки блискавиць розрізали небо вночі, і це зробило природне світлове шоу ще більш видовищним. Метеорологи кажуть, тієї ночі через Аделаїду пройшли одразу два грозові фронти. Лише за добу ударів блискавок над узбережжям зафіксували 280 тисяч.